Вітаємо вас, наші любі глядачі. Вже четвер, 29 березня, ми зустрічаємо тут, як завжди, на 51-му ранковий коктейль стукає до вас у двері. Поруч зі мною Павло Живєтєв. А поруч зі мною традиційно красива весняна, уже весняна Тетяна Загора. Доброго ранку, друзі, всім. Сьогодні дійсно четвер, сьогодні у нас з вами 29 березня, 7 година ранку, і попереду традиційний ранковий коктейль, який вміщує в себе купу корисної та цікавої інформації, випуски новин і 2 години справжнього драйву. Я знаю, чому на фразі 29 березня ти трохи замислився, тому що, друзі, хто ще не був на вулиці, зазирніть, будь ласка, у вікно, і ви побачите сніг. Сніг, сніг і ще раз сніг. Так, ми тут жартуємо із колегами, що знову прийшла зима. Ну, це тільки жарти, так, ми не засмучуємося, ми все ж таки чекаємо на весну, ну, принаймні, в наших серцях і в наших душах вона 100% прийшла, друзі. Сьогодні у ранковому коктейлі ми подивимось, як до Дніпра з виставою завітав театр «Чорний квадрат», а також як у Дніпровській філармонії готується до концерту. Нарешті звершилося, якщо можна так сказати, і сьогодні у нашій студії буде людина, з якою ми зустрічалися також у цій студії, на цих самих диванчиках. Але ми її фактично проводжали на Олімпіаду до Пхенчхану, на Олімпіаду 2018. І сьогодні вона знову з'явиться у нашій студії, розкаже, що ж там відбувалося. Будемо спілкуватися з фігуристкою та учасницею Олімпіади Анною Хниченковою. А від дніпровських спортсменів дізнаємося про кубок із бодібілдингу, який відбудеться зовсім скоро. Також будемо говорити про лондонський фестиваль анімації сьогодні. Отакий насичений нас ефір сьогодні очікує на всіх нас. Ну, сподіваюся, що наші гості, Паша, до нас доїдуть. Так, куди вони вдінуться? Снігу не так вже і багато, не так, як було минулого тижня. Так, тож ми вас дуже чекаємо тут в нашій студії, в нашому прямому ефірі. Також безліч сюжетів, цікавої інформації впродовж 2 годин на вас чекає. Тож залишайтеся разом із 51-м. Ну що, Паша, будемо розпочинати, так? Розпочинаємо ми вже почали завжди із найкориснішої інформації саме зранку. Це прогноз погоди на день сьогоднішній. Всім ще раз доброго ранку. Погода на 29 березня. Морози нарешті лишають Дніпро. Зранку температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра підніметься до 5-6 градусів із позначкою плюс. А ввечері температура знову знизиться до 0 градусів. Протягом дня синоптики обіцяють невеликий сніг. Чи знали ви, що слово «йога» походить від санскритського слова, яке буквально перекладається як «об'єднання» або «зв'язок» і здебільшого стосується духовних та фізичних методів досягнення гармонії? Так, дуже цікаво. Ну, нічого собі. Ні, ну, так. Насправді, ті вправи, які виконуються під час вправ йоги, вони дійсно схожі і мають в собі таке покликання, щоб якось згармоніювати наше тіло і наш з вами мозок. І я цьому, насправді, наприклад, не дивуюся абсолютно, тому що воно все видно, про що воно йдеться мова. Ну, скажімо так, в Європі, так, в світі йога застосовується і має більш такий спортивний характер, так? Ну, а все ж таки в різноманітних релігійних практиках – в буддизмі та індуїзмі, вона все ж таки покликана на те, щоб все ж таки виховувати в собі оте духовне, скажімо так, духовний той початок. Я думаю і розумію вже, про що ти говориш, тому що фактично йога, мабуть, яка буде в нашому ранковому ефірі допомагати прокинутися нам і нашим глядачам, то вона має більш спортивний трошки характер. Хоча тут можна посперечатися і подумати про це, поговорити про це тільки після того, як ми побачимо комплекс ранкових вправ, які приготували наші ранкові тренери, да? Ну тож, так, кожного ранку щось новеньке, так, ми готуємо для нашого глядача, то TRX, так, так, то танці. Я вже готовий. Паша вже готовий. Ну що, йога, друзі, поїхали.
Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо знайомитись з йогою. І сьогодні у нас Сурья Намаскар у правильному технічному виконанні. Сурья Намаскар – це традиційний розминочний комплекс, состоящий із базових поз йоги, який може служити просто великолепною зарядкою. Він доволі енергетичний, совмещен з диханням. Состоїть він із базових поз, які ми вже изучили раніше. І сьогодні ми покажемо вам і розберемося, як його виконувати. Второй позой в данном комплексе является прогиб назад. И как мы с вами уже разбирали, если есть какие-то проблемы в поясничном отделе, мы его не выполняем, остаемся просто вытягиваться наверх. Кто может это делать, обязательно подкручивают ягодицы и отклоняются назад настолько, насколько для них комфортно. Глубина прогиба – это не самая важная, важна техника. И сейчас мы продемонстрируем, как это выглядит в полном варианте. И тадасанам со вдохом руки наверх, задержка дыхания, прогиб. С выдохом прямой спинкой утанасана. Вдох, правая ножка назад, выпад. Выдох. Вдох, переходим в горку. Выдох. Со вдохом переходим в планочку. Со вдохом опускаем колени, грудь, локти к себе, подбородок. Выдох. Со вдохом прокатываемся по полу. Собака мордой вверх, фиксация, выдох. Со вдохом снова переходим в горку. Выдох. Со вдохом правая нога идет вперед, выпад, выдох. Со вдохом левая ножка к себе, наклон, уттанасана, выдох. Со вдохом через согнутые коленки наверх, задержка дыхания, прогиб. С выдохом тадасана. И на другую ногу, вдох, задержка дыхания, прогиб. С выдохом уттанасана. Вдох, левая ножка назад, выдох. Со вдохом переходим в горку. Выдох. Со вдохом планочка. Выдох. Вдох, коленки на пол, грудь, подбородок. Выдох. Со вдохом прокатываемся вперед. Собака мордой вверх. Выдох. Со вдохом переходим в горку. Выдох, фиксация. Со вдохом левая нога вперед. Выдох, фиксация. Вдох, правая ножка к себе, наклон, выдох. И вдох через согнутые коленки наверх. Задержка, прогиб. И выдох. Принимаем тадасану. Данная практика включает наш организм на всех уровнях. Включается дыхательная система. Как вы заметили, каждое движение соединено с дыханием. Это присутствует во всей йоге, не только в Сурья Намаскар. Но именно здесь позиции выполняются быстро. И вдыхаем мы тоже довольно быстро. Это наполняет наш организм и ум кислородом, потому что постоянный приток воздуха, включаются окислительные процессы, и мы становимся бодрее. Также эндокринная система активно участвует в работе. Выполняя ту или иную асану, вы задействуете ту или иную железу, пуская к ней кровообращение. Также в процессе выполнения комплекса, как вы заметили, мы постоянно выполняем наклоны в разные стороны, что запускает кровь, движение крови по нашему организму в разные стороны, омывая те или иные области, к которым в обычной жизни кровь поступает не так активно. Например, когда мы стоим в собаке мордой вниз, кровь активно приливает к мозгу, омолаживая его и запуская процессы несколько в другом направлении. И, соответственно, наш организм наполняется энергией, наполняется движением, запускается хорошо пищеварительная система, полезно сделать комплекс перед обильным приемом пищи, вы чувствуете себя бодрее, легче, а если вы уставшие или испытали некую негативную реакцию, помогает сбросить негативные эмоции, продышать их и переработать в себе на более положительные. Сейчас мы попробовали сделать с вами один круг на одну и другую ногу. Рекомендую выполнять его 3 раза, минимум 3 цикла, и тогда вы почувствуете на себе эффект. Практикуйте, и все придет. Насправді про корисність саме фізичних вправ зранку говорити абсолютно вже і не потрібно, тому що абсолютно кожен із нас з вами знає про те, що якщо зранку ви не зробите зарядку, то потім протягом цілого дня ви будете ходити і засинати просто на ходу. Якщо ось так навіть таку ж йогу, розтяжку або що-небудь корисне саме з фізичного плану ви зробите зранку, то потім протягом цілого дня ви будете відчувати себе комфортно, бадьоро і найголовніше – усміхнено. Правда? 100%, Пашка, з тобою погоджуюсь. Ну, а нам
час рухатися далі. Друзі, якщо саме сьогодні ви вирішили поринути у культурне життя нашого міста, то для цього є наша постійна рубрика «Афіша», і з неї ви дізнаєтеся, куди ж саме сьогодні в день або ввечері слід обов'язково потрапити, аби ваш день був цікавим, позитивним та обов'язково культурним. Тож «Афіша» і занотовуйте собі. Дніпровський академічний український театр одного актора «Крик». Вистава «Непізнані». Початок вистави о 18-й годині. Вистава поставлена за мотивами повісті Стефана Цвейга «Лист незнайомки». Режисер, постановник та актор, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Мельник. Дніпровський академічний театр драми та комедії запрошує на комедію «Лист очікувань». По-справжньому ми любимо тих, хто дозволяє нам залишатися самим собою. Його величність випадок дарує героям любов, щирі глибокі відносини, які вони проносять через міста, країни, відстані, через усе життя. Лише разом вони відчувають себе абсолютно вільними. Їм не треба задумуватись над тим, що вони говорять, як себе ведуть і що роблять. Мудрість і гумор, мрії і бажання. Кожен сам пише щось важливе на лист очікувань. «Давай забудемо» – виставка Єгора Анцигіна в галереї «Артсвіт». «Артсвіт» презентує виставку Єгора Анцигіна на тему історичної та персональної пам'яті. Досліджуючи пам'ять, художник моделює болісне зіткнення, конфлікт протилежних систем і точок зору, та пропонує глядачам спостерігати, як відбувається боротьба за пам'ять – особисту, історичну і публічну. В галереї ви побачите експозицію з 4 проєктів, один з яких – графік прибирання. Центром експозиції стане робота, в якій автор досліджує приватну історію, власну пам'ять про місто Дніпро, в якому провів дитинство і юність. Він працює зі спогадами про факультативну освіту, яку отримав у флотилії юних моряків та річковиків. Ну що, друзі, як вам афіша? Я думаю... Мені сподобалося. Я тепер точно знаю, де провести гарно час і отримати ще від цього задоволення. Ну що, привіталися, що далі? Руханку зарядку зробили. Про погоду дізналися. Про погоду дізналися, вирішили, куди підемо ввечері. Саме час поснідати, так? Друзі, прямо зараз наша рубрика «Кухня» і наш новий рецепт. Всім ще раз доброго ранку і смачного! Здравствуйте, дорогие зрители! С вами я, Жексибаева Марина, и мы продолжаем знакомить вас с вегетарианскими вкусными рецептами. И сегодня мы приготовим тыквенное сабжи. Тыквы нам потребуется килограмм. Это не самый простой процесс порезать тыкву, причем так достаточно мелко, кубиками, и такое количество, самим его почистить. Но если вы будете знать, что тыква содержит в себе такой редкий витамин, как витамин Т, который способствует выведению жиров, вы это, наверное, сделаете с большим энтузиазмом. И вообще тыква, она мочегонная, она очищает очень хорошо печень, почки и способствует снижению веса. Поэтому тыкву нужно учиться делать. Тыква у нас порезана. Можно приступать к приготовлению непосредственно. Для этого мы греем сковородочку. И, как всегда, обжариваем пряности. Пока наша сковородочка греется, мы подготовим соус, в котором мы тыквочку потом потушим. Для приготовления соуса нам понадобится томатная паста. Томатной пасты я использую грамм 200. Разбавляем где-то 1 к 3 водичкой. Ну, вот так вот будет очень хорошо. Кладем в томатную пасту ложку соли. Если вы используете черную соль, она менее соленая, чем обычная. И 2 ложечки сахара, чайный. Перемешаем до однородной массы. Сковородка наша нагрелась, и приступаем к обжариванию. Как и обычно, в сковородку, разогретую хорошенечко,
растительное масло. Хорошенько разогреваем растительное масло. Добавляем кориандр, базилик. Помешиваем. Тыква очень любит базилик. Те, кто любит ярко выраженный вкус лаврового листа, можно его обжарить одну часть в масле, а вторую часть уже положить, когда будем тушить тыкву. И в хорошенько обжаренные пряности выкладываем тыквочку. Перемешиваем тыкву. Она должна быть вся в пряностях, она должна вся блестеть. Так как масло уже хорошенько нагрето, уже прожарило в себе пряности, пряности отдали весь свой аромат. Тыквочка теперь поделится своим замечательным соком с маслом. Минут 10 я рекомендую ее помешать, дать ей возможность равномерно обжариться, чтобы как можно больше плоскостей тыквы имели возможность обжариться. 10 минут мы тыкву уже обжарили. Сейчас самое время добавить сюда горошек. Очень красивое желто-зеленое сочетание. Прям радует глаз такая теплота красок. Тщательно перемешаем вместе с горошком и добавляем томатную пасту. Даем возможность немножечко адаптироваться томату и лучше пока не мешать. Поэтому я оставлю под крышечкой и подожду, когда томат-паста закипит. Томат наш закипил. Аккуратненько снимаем крышечку. И самое последнее я кладу лавровый листик и черный перчик. Можно в это время перемешать. Достаточно аккуратно. Сабжи не должны у нас разваливаться. Тыква склонна к тому, чтобы развариться, поэтому будьте осторожны. И минут на 10-15 оставляем под крышечкой. Ну что, я думаю, стоит заглянуть под крышечку и попробовать ножичком проткнуть тыквочку. Если она свободненько протыкается, думаю, что она уже готова. Если приготовить к такому сабже гарнир, у вас получится полноценный обед. Сабжи с санскрита переводятся как овощи, поэтому их может быть очень много видов, лишь бы это были овощи и лишь бы они сочетались между собой. Очень важно сабжи с тыквы не переварить. Вот такие замечательные сабжи у нас получились. Я желаю вам всем приятного аппетита! Насправді, таке дуже смачне блюдо сьогодні зранку і страву ми з вами насамперед приготували. Отож, якщо ви саме зараз перебуваєте у стані того, що ви готуєте собі сьогодні сніданок або там смачненьку каву, чай, то вам обов'язково всім смачного і робіть саме смачні справи зранку під ранковий коктейль із 51-м. Адже у нас сьогодні, не тільки сьогодні, традиційно багато цікавої та корисної інформації і цікаві гості. Отже, обіцяли ми Станію, тепер виконуємо нашу обіцянку. І будемо буквально за декілька хвилин знайомити вас із нашою першою гостею на день сьогоднішній. Це була її перша участь у зимових Олімпійських іграх. До цієї поїздки фігуристка готувалася досить таки довго. Про результати змагань та які враження про поїздку залишилися, ми дізнаємося із перших вуст від самої спортсменки буквально за одну секунду. Дочекайтеся. Чи
чарівна Анна Хниченкова, фігуристка, учасниця зимових Олімпійських ігор, вже в нашому прямому ефірі. Анно, доброго вам ранку. Доброго ранку. Анно, ми слідкували за нашими спортсменами на цих Олімпійських іграх. Розкажіть нам, будь ласка, як то кажуть, із перших вуст, так? Внутрішню кухню, да? Так, яка ж там панувала атмосфера? На самом деле все было очень хорошо организовано. Нас встретили в аэропорту. Все началось очень хорошо, то есть у спортсменов и делегации, у них были отдельные стоечки, то есть нам не приходилось стоять в очередях со всеми пассажирами. Нас встретили, довезли, все прекрасно, поселили, мы выспались. Кстати, первую ночь спали все очень крепко, потому что все очень устали после долгого перелета. Вот. Потом на следующий день, ну, как бы мы начали осваиваться, ходить по деревне, смотреть, что, как, где покушать, где что, там, я не знаю, медицинские какие-то, да, там, учреждения. То есть, вот, начали осваиваться потихонечку. Там була проблема із погодою. Вона була під час вашого прильоту вже присутня, чи вона була присутня перед самим відкриттям? Да? Тому що там і скорочувалася програма відкриття, і переносилося, і глядачам видавали там якісь теплі речі, їх там сотні тисяч, скільки було. Як ви відреагували на ту погоду, яка там була не дуже приємною, чи, можливо, там приїхавши, прилетівши з України, вже не було так дуже несподівано те, що там якийсь мінус є? Ну, как бы для нас это было, в принципе, нормально. То есть, ну, холодно и холодно, да, минус. То есть для нас это нормально, но для них это было аномально холодно. И когда мы им задавали вопрос, почему вы так реагируете, они говорили, что, о боже, у нас такого уже не было десятки лет. То есть единственное, что действительно нас немножко напугало, это ветер. Был действительно очень сильный ветер. Мы выходили там покушать, либо выходили на автобус ехать на каток, и ты идешь, ты не можешь идти. То есть вот так вот такое вот жуткое сопротивление, что тебе приходилось прикладывать усилия для того, чтобы идти. Такого ветра я за свою жизнь никогда не наблюдала. То есть, да, деревья повырывало с корнями, и баннеры поотлетали, потому что вот высокие такие у нас были здания, в которых мы жили. То есть это жилые дома. И на них висели баннеры, ну не баннеры, а флаги разные. Вот это ну вот символика, все. Да, там чи команд, чи то країни якихось. Да. И это все поотрывало, все по деревне валяется, грязи куча. Они, конечно, пытались максимально быстро это все убрать и как-то наладить эту всю обстановку. Но... Вот так весь світ спостерігає. Да, там, там якесь ЧП. Да. Анно, як опановували хвилювання і чи було воно, тому що я думаю, що напруга була така сильна, внутрішня, 100%. Да, з дня приїзду до дня від'їзду, ну, як до дня від'їзду, після соревновань вже вийшло видихнути, але з дня приїзду завжди було напряження. Тобто ти завжди під прицелом камер, ти завжди, на тебе багато внимання, тому що, в принципі, це то, ради чого как бы, люди прийшли посмотреть. Весь світ дивиться. Да, весь мир смотрит, и это, конечно, очень волнительно, потому что ты боишься допустить какую-то ошибку, и это очень, ну, напрягает. Як боролися з цим, з цією напругою, з цим хвилюванням? Що доводилося робити? Чи ви сприймали просто це як должне, те, що має бути? Ну от є так, значить є все. Я тепер з гордо піднятою головою буду крокувати через всі ці сотні камер і ні на що не звертати увагу. Як оце перебороли це відчуття? На самом деле ми пытались отвлекаться как только можно. То есть там были какие-то мероприятия, программы. Мы ездили в другую деревню, потому что мы жили в нижней деревне, и была деревня та, которая находилась в горах. То есть были разные сборы, то есть это как поднятие флага, там митинги, ну, всякое такое. По возможности пытались ездить по другим соревнованиям, но так как ехать очень далеко, это было тяжеловато, потому что ехать действительно нужно было далеко. Анно, щодо вашого виступу, розкажіть, які ваші власні враження і чи задоволені ви собою? На самом деле не все получилось то, что хотелось, но в целом мне очень понравилось. То есть, это наиболее что да, сподобалось. Я получила массу удовольствия от того, что я выступила на Олимпиаде, и публика была замечательная, теплая, поддерживала. Как бы
Да, что-то не получилось, но я считаю, что как бы я достойно докатала программу. Чи можна сказати, що є якийсь досвід, який ви отримали ось під час виступу, під час цього перебування, саме для подальших, що ви готові до якихось сюрпризів, які надалі можуть з'явитися? На самом деле Олимпиада очень сильно отличается от обычных соревнований. Почему? Потому что к ней прибито очень сильно много внимания. И это именно поэтому у тебя намного больше волнения. Но если просмотреть как бы в целом эту всю ситуацию, то это точно такие же соревнования, как и любые другие. Тот же самый лед, те же самые судьи даже. Угу. То есть, ну, это просто чисто морально тяжело. Угу. Можна сказати, що хвилювання в якоюсь мірою таки впливає, да, на настрій перед виступом і фактично на результат. Дійсно, да. Тому що були такі ситуації, коли виходили спортсмени, які ніколи не допускали ошибок, да, ну або допускали їх, але крайне рідко. І він вийшов і просто нічого не зробив. Сам не зрозумів, чому. Ну, в принципі, мабуть, як і зі мною вийшло. Зараз за декілька секунд або хвилин з'являться ще й паралельно фотографії на нашому екрану. О, вони фактично вже є. В принципі, ми або продовжуємо розмову, або, Анечка, можна там декілька слів говорити про ті фотки, які ми бачимо. Тобто, це є сам виступ, там тут у мене найскладніший елемент. Ну, щось таке, дуже цікаво насправді. Это мы были на открытии. Получается, там нужно было сфотографироваться с вот этим вот тигренком, и тебе за это давали бесплатно ручку с символикой. То есть нужно было это выложить в Инстаграм с хэштегом Пьонгчанг, и тебе давали за это подарок. То есть и там очень много было всяких таких вот разных. Это мы тоже на открытии с танцевальной парой Назарова Никитин. Это мы выходили на открытие всей командой, которая жила в Нижней деревне. Море. Да, наконец-то мы съездили на море, посмотрели. Красиво. Очень красиво, но очень холодно. Ну, да, мы там побыли буквально 10 минут и уехали. И ветер, мабуть, теж був. Ветер был сумасшедший, да. Это с нашим флагоносцем. Є окрема людина, яка ще несе прапор. Да. Нічого собі. Слухайте, з якими командами потеророшували найбільше? Я думаю, что это, скорее всего, Польша, Турция. Почему? Потому что очень много спортсменов с Украины катается теперь за эти страны. И именно поэтому мы как бы дружим. Да, дружим до сих пор. То есть Турция, Испания, там... Италия, кстати, тоже. Ребята очень неплохие. Да, они не с Украины, они не говорят на русском, но, тем не менее, они очень общительные. Французы тоже. То есть, как бы, мы старались, в принципе, со всеми общаться. А як спілкувалися? Це англійською мовою, чи російською, чи як, да? Щоб така інтернаціональна, як усі спортсмени знають? Кто знал русский, конечно, общались на русском. Но если в компании присутствовали люди, которые разговаривают исключительно на английском и на своем родном языке, то мы старались по максимуму разговаривать на английском, дабы все понимали. Скільки всього часу ви там перебували і чи вдалося трохи поподорожувати, щось подивитися? Ми були з 5 февраля по 26 або по 27. По 27. Да, 3 тижні ми там були. Їздили тільки от на море і в город. Це через те, що не було часу? Чи... Да, на самом деле не было времени, потому что тренировки были распределены так, что у тебя первая тренировка с утра, вторая вечером. Естественно, в этот период времени как бы, ну, это нелогично было ездить, так как тебе нужно отдохнуть, восстановиться, и ну, ти приехал туда не гулять, по сути, а... Ну так. А все-таки як відпочивають спортсмени після завершення змагань, наприклад, чи під час там якоїсь перерви довготривалої під час змагань? Що роблять? Ну, в основном, если у тебя раньше закончились соревнования, то я знаю, ребята ездили в Сеул. Да, они ездили, даже пару раз некоторые ездили в Сеул. Еще были такие варианты, как ребята приехали и... Потом ездили, тренировались в Сеуле, потом обратно вернулись. То есть вот дуже цікаво. Анна, дуже цікаво. Ми вам дуже дякуємо, що ви цей ранок весняний вже зустріли разом з нами. Ми вами пишаємося, вам успіхів на майбутнє. Чарівна Анна Хниченкова, друзі, фігуристка, учасниця зимових Олімпійських ігор, сьогодні прокидалася разом із ранковим коктейлем. Ну, а ми продовжуємо далі.
повороту найпозитивнішого ранку. Бажаємо іще раз усім, хто прокидається разом із ранковим коктейлем на 51-му. Отже, 29 березня, отже, 7:35 фактично на нашому студійному годиннику. Це означає, що перші півгодини ранкового коктейлю пройшли, перший випуск новин пройшов. Попереду ще дуже багато цікавої та корисної інформації. Насамперед, багато цікавих та приємних сюрпризів. Паша, ну чого ти такий серйозний? У нас же культурно-розважальна програма. А чого, серйозно? І тим паче ранкова, так, такий... Дуже серйозний чоловік. Донести інформацію до наших глядачів. Ну, ранок, треба посміхатися, дарувати гарний настрій. Я розумію, що ти вже тримаєш в руках квиточок, запрошення, і тому в тебе автоматично чомусь настрій перевищує мій. Ну так. Розказуй, що в тебе правду кажеш, тримаю квиточок на одну персону до музею машин часу. Друзі, прямо зараз у нас буде розіграш. Прямо зараз ви побачите телефончик, наш новий, до речі, телефончик нашого прямого ефіру. Дзвоніть, ми хочемо почути ваші бадьорі голоси саме зранку. Так, дізнатися взагалі, як ви, чи виспалися ви, чи снідали ви вже, чи пили свою першу ранкову гарячу каву або чай. Тож, прямо зараз телефончик прямого ефіру з'явиться. Він з'явиться. Відучора, дивися, я його звідучора пам'ятаю, якщо не помиляюся. Це 097. 5-0-51. Ну, щось має... 5-0-51. Гарна, класна пам'ять. Ще раз, давай. 097-5-0-51. Ну, тут все традиційно, 51-м можна згадати. 097-5-0-51. Дуже легко, слухай. Ну, а мова у нас з вами... Ось він, бачиш, який красивий, і його можна точно запам'ятати. 097, ще не помилився. Ну, дійсно, автомобіль сьогодні є абсолютно невід'ємною складовою нашого з вами життя, і ми ним користуємося абсолютно кожного дня і навіть по декілька разів. Автомобільний дизайн розвивається, а вигляд сучасного засобу пересування постійно оновлюється. Раніше такого розмаїття не було, звичайно, всі ми про це знаємо, але машини виглядали не менш цікаво. Побачити саме те, як вони виглядали до того, і поринути в атмосферу цієї старовини ви можете у музеї «Машина часу». І дійсно сьогодні ми комусь із вас залюбки подаруємо запрошення. Воно буде не одне, їх буде навіть декілька, але не одразу. Ну так, розпочнемо з першого. Так. І запитання легке. У якому місті України вперше з'явився автомобіль? Тут можна сказати, перший в Україні автомобіль. Так, це була Одеса. Одеса, можливо. Київ або Дніпро наше рідне. Тут є декілька варіантів у мене вже одразу. Ну, не знаю, перший Дніпро. Ну, в Дніпрі круто. Може в Дніпрі. Не знаю, як завезли. А Київ, ну, типа столиця. Може, в столицю завезли перший автомобіль. Або, може, в Одесу. А можливо, там, де сонце і море. І там, де кораблі припливали і десь згружали ці автомобілі. Ну, давайте дізнаємося про це з кимось із наших глядачів. 097-5051 – телефон нашої студії, якщо хочете потрапити на шалену виставку ретро-автомобілів, а окрім цього ще й поринути в старовинну атмосферу тих автомобілів, які фактично ми вже з вами можемо і не бачити на вулиці, і обстановки тієї, яка була ще років 50, 60, 70 тому, отож телефонуйте до нас правильно, відповідайте на просте питання, яке ми вже Станію озвучили, окрім цього ще й трошки так підказали. Треба ж порадувати людей сьогодні. Так, я знаю, що цей музей наразі є дуже популярним у нашому місті. І всі чоловіки і хлопці обов'язково повинні його відвідати. А якщо у вас є діти-хлопчики, дзвоніть нам. Ми вам прямо зараз підкажемо і подаруємо. Не знаю, як Паша ще до тебе, а я б наразі залюбки би опинилася в Одесі, біля моря. Прогулялася б там. Там холодно. Слухай, ну я думаю, все ж таки трохи тепліше, ніж у нас. І знаєш, поруч біля моря завжди класно. Воно приємніше, воно трошки душу гріє. Насправді, до речі, щодо Дніпра, наприклад, і потепління в нашому місці, нам вже з суботи, з неділі обіцяють різке потепління до плюс 15-17 градусів. В Одесі буде так само можна, тому відправлятися... Нас лякають різким потеплінням. Дивися, є два варіанти. Можна відправитися в Одесу, наприклад, на вихідні і там трошки позасмагати навіть, а можна відправитися до музею машини часу.
Одесу і виграти квиточок, і там ще провести якийсь час. Я обираю Одесу. Ти обираєш Одесу? Ну, звичайно, тому що зараз усей квиток ми комусь точно подаруємо, хто до нас додзвониться. Якщо... Друзі, дзвоніть, телефончик прямого ефіру бачите, дзвоніть, у нас наразі проходить розіграш у прямому ефірі. Ну що, поки ви дзвоните, так, поки намагаєтеся до нас додзвонитися, ми вам розкажемо цікаву інформацію, що саме відбувалося саме 29 березня, багато років тому, і є дзвіночок. Так традиційно, розумієш? Коли ми тільки починаємо вже щось інше вмикати, одразу хтось... Клас. Алло, доброго ранку. Вітаємо. Добре утро. А чому ви так довго дзвонили до нас? Скажіть, будь ласка. А можна ще раз підказочку? А, встривайте, давайте з вами спочатку познайомимося. Доброго ранку, як вас звати? Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Я вас поздравляю с таким чудесным мартовским днем и желаю всем бодрого настроения. Навзаєм. Танечко, дякуємо вам і вас з 38-м снігом цієї весною, тому, в принципі, да. Ну, так, давайте з приводу підказки. Тетяна нам дзвонить, тож давайте допоможемо прекрасній Тетяні. Це підстава. Тань, в якому місті України вперше з'явився автомобіль? І є три варіанти. Це чарівна Одеса. Це Київ або Дніпро? Чарівний Дніпро. А давайте оберемо Одесу. А чому ви обрали Одесу, скажіть, будь ласка? Не через те, що... міста. Не через те, що ми багато про неї говорили сьогодні. Абсолютно правильно, відповідь, дійсно, в Одесі. Це ваш квиточок, вам гарного дня. І не кидайте слухавку, зараз розкажемо, як його отримати. Ну що, гарно провели перший розіграш, друзі, не засмучуватися. У нас ще є один квиточок, ще один. Ну, а ми йдемо далі, і саме час дізнатися, що ж цікавого сталося 29 березня. Паша, починай. Почнемо із того, що у 2004 році Ірландія стала першою країною світу, де повністю заборонено куріння абсолютно в усіх громадських місцях. Як вони живуть там? Супер! Я думаю, вони все добре, і класно, і здорові вони більш, ніж ми. І так, 1848 рік Ніагарський водоспад зупинився на 30 годин після того, як на річці Ніагара утворилися крижані затори. Нічого собі, це теж березень, да? Ну, виявляється, не тільки в нас у березні може йти сніг і бути мінусова температура. 29 березня 1910 року у Марселі піднявся у повітря перший гідролітак, який може злітати і приземлятися на поверхню води. От так от. Друзі, хто ще народився і що цікавого сталося саме в цей день, ви дізнаєтеся за секунду із нашої рубрики, яка називається «В цей день». «29 березня 1891 року народилася українська поетеса Марійка Підгірянка. Друкуватися у періодичних виданнях почала з 1904 року. Перша збірка поезій «Відгуки душі» представлена у 1908 році. Основні мотиви віршів Марійки Підгірянки до 1939 року – «Мрії про краще майбутнє народу», «Оспівування краси рідного краю», «Природи Карпат». У радянські часи за життя Марійки Підгірянки її книги не видавалися. Окремі вірші з'являлися лише у журналах. У роки незалежності у видавництвах Києва, Ужгорода, Коломиї та Івано-Франківська вийшли друком збірки «Безкінечні казочки», «Три віночки», «Мелодії дитинства» та інші твори для дітей. 29 березня 1861 року народився Роман Залозецький. Український учений, технолог, громадський і господарський діяч. Перший голова Українського технічного товариства. У 1899 році Залозецький створив при Львівській політехніці науково-дослідну станцію для вивчення галицької нафти і озокериту. Він був одним із засновників нової галузі науки – геохімії нафти. У часи нафтової кризи 1905 року, пов'язаної з надвидобутком нафти у Бориславі, Роман Залозецький запропонував Львівській раді залізниць використати нафту замість вугілля у локомотивах, що дало можливість нафтовикам значно розширити ринок збуту. Крім основної діяльності у сферах нафтової промисловості, науки і освіти, Залозецький був обраний професором Львівської торговельної академії, став засновником і першим директором торговельної школи «Просвіта» у Львові. Працював радником австрійського уряду, був почесним консулом Великої Британії у Львові, представником французьких та англійських нафтових фірм у Галичині. З 1895 року дійсний член наукового товариства імені Шевченка. В очоленому ним Українському технічному товаристві зосередив роботу на захисті української мови у технічних установах Галичини, опрацюванні української технічної термінології.
29 березня 1960 року народився Юнес Бьо, норвезький письменник та музикант. Представив серію книг про Гаррі Холле, детектива, який крок за кроком розплутує загадкові злочини, переважно серійного характеру, та водночас бореться з власними демонами, пияцтвом і тягарем помилок минулого. Отримавши визнання дорослої аудиторії, Юнес Бьо взявся й за написання творів для дітей. Так з'явився пригодницький цикл про доктора Проктера, дещо схибленого професора, який створює неймовірні винаходи. Фільм 2011 року «Мисливці за головами», екранізований за одноіменним романом Незб'є. Письменник є лауреатом престижних літературних премій, зокрема Рівертона, та нагороди «Скляний ключ». Саме такими були події цього дня, 29 березня. І знову ж таки, ми постійно переконуємо вас у тому, що 29 березня саме 2018 року теж принесе історії тільки найкращі події. А все це буде тільки тоді, коли ми з вами будемо гарно себе почувати, посміхатися один одному. Так само, як ми тут кожного ранку посміхаємося нашим гостям, а вони посміхаються нам у відповідь. Отож, афішу ми з вами подивилися ще до цього і дізналися про культурні події, які будуть відбуватися у Дніпрі. Ну, а є ще одна досить цікава подія. Це показ мультфільмів Лондонського фестивалю анімації, який відбудеться також саме сьогодні. Детальніше про фестиваль, про країни, учасники та самі мультфільми ми поспілкуємося із нашою наступною гостею на день сьогоднішній. Отож, що там буде цікавого, дізнаємося за секунду. Чарівна Анна Андрющенко, організаторка показу Лондонського фестивалю анімації у Дніпрі, вже разом із нашою командою. Аня, доброго вам ранку. Доброго утра. Ань, розкажіть нам, будь ласка, що ж буде сьогодні відбуватися ввечері? Сьогодні в 19.00 в арт-центрі «Квартира» пройде показ самих лучших робіт Лондонського анімаційного фестивалю. На зрителі ждет абсолютно разножанровые, разносюжетные анімаційні роботи, які были отмечены профессиональным жюри Лондонского фестиваля. Будет очень интересно, поэтому мы всех очень ждем. Чому саме у Дніпрі ці мультфільми з'явилися? Як вони дісталися до України, до Дніпра? І чому ви вирішили саме показати їх нашій публіці? Значит, в Украине он проходит впервые, показ анимационных работ, вот, не только в Днепре, но и в других городах. Значит, компания Kinolive Distribution, представителем которой я являюсь, мы решили, что у нас достаточно очень конкурентные анимационные работы, которые производятся именно в Украине, и что зритель готов к каким-то экспериментам, провокационным анимационным работам. И анимационный лондонский фестиваль – именно тот фестиваль, который показывает данные работы. И мы посчитали, что это будет интересно нашей аудитории. Вот поэтому, наконец-то, он приехал в Украину. Які дійсно країни-учасниці будуть показувати, мультфільми яких країн-учасниць будуть показані сьогодні? Чи дійсно є серед них мультфільми від України? Безпосередньо, і якщо є, то які і хто є їх авторами? К сожалению, України в этом сборнике этого года нет, но будут присутствовать очень достойные работы с Великобритании, Польши, Хорватии, Финляндии, Швейцарии и Германии. Поэтому работы будут очень интересные. Да, мне очень обидно, что Украины-то нет, но мы очень надеемся, что в следующих годах она обязательно войдет в этот сборник. Взагалі, чи є попит на анімацію у нас у Дніпрі? Чи багато людей приходять на подібні покази? На самом деле, аудитория есть, и она даже очень большая. К сожалению, в кинотеатрах, да, такую анимацию не показывают. Благо, у нас есть арт-центр «Квартира», который готов показать. Вот. Поэтому зритель есть, и мы очень рады будем видеть абсолютно всех. Так, ну слухайте, ну заінтригували вже просто до нільзя. Чому це не можна показувати на загал? Чому арт-центр «Квартира» згодився це робити? Що там за анімація така? В чому прикол? Анімація незалежна, тому вона розраховано не на кожного зрителя. Кінотеатри в основному беруть більше комерційні проекти. Mm-hmm. Вот.
независимая анимация, она рассчитана не на каждого, и порой она очень смелая, и не каждый зритель, возможно, сможет понять ее, да? Не все готовы будут понять это. Поэтому проводят ее вот в таких вот арт-центрах. В узкому колі. На кого розрахована ця анімація, якщо можна, можливо, зможете обмалювати ось так образ глядача, хто буде цінувати цю анімацію? Це хто? Это разбалованный зритель анимации. У нас ограничение стоит плюс 16, то есть это зритель, который старше 16 лет. Это зритель, который готов к экспериментам и открыт к чему-то новому, новаторскому. Вот. Слухайте, якщо це фестиваль, то будуть і переможці, так, взагалі? Этот фестиваль уже прошел, и это, собственно говоря, уже показ лучших работ победителей, которые были отмечены жюри Лондонского фестиваля. Тоді хто переміг, розкажіть? А мне хочется на самом деле не говорить, кто победил. Мне бы хотелось потом после показа услышать мнение зрителей по их мнению. Какую работу Яка они считают нужной. Да, сколько мультфильмов будет представлено? В сборник вошли 12 анимационных работ. Как я уже сказала, разножанровые абсолютно. По технике, по стилистике, по сюжетности. Зритель сможет увидеть медведя-гризли, это экологический триллер, встреча медведя-гризли и белой медведицы. Как астронавтку отправили и оставили на далекой планете. О сотворении мира в образах. В общем, абсолютно разные сюжеты. Порой очень достаточно сложно понимаемые, но довольно-таки очень интересные, и ты понимаешь, что анимация, она настолько прогрессирует, настолько она видоизменяется, и эти работы для взрослых, поэтому, да, не для детей, подняты проблемы, которые сейчас, с которыми человечество сейчас столкнулось. Аню, ви говорили, що в Україні є конкурентоспроможні анімації, мультики, мультиплікаційні фільми. Чому є, які причини того, що, наприклад, наш конкурентоспроможний продукт не представлений на подібних фестивалях? Потому что наши художники анимационные, наверное, порой стеснительные и зачастую не сделали свою работу и не продвигают дальше на международный уровень. Но сейчас, слава богу, Украина часто, в принципе, представляется на международных конкурсах и часто выигрывает. Поэтому просто международный лондонский фестиваль, к сожалению, не выбрали их, да, победителями. Но то, что они представляют свои работы, да, но все-таки есть в них стеснительность, которая, чому викликана ця сором'язливість? Не знаю, абсолютно не знаю. Мне кажется, возможно... Чого соромляться? Возможно, просто не хватает достаточного опыта принятия участия в данных фестивалях. Возможно, это. И когда они видят, да, работы, которые победили на том или ином международном фестивале, они считают, что, возможно, нет, моя работа недостойна. Вот. И не хватает им правильного менеджмента и продюсера, который будет продвигать эти работы. А так, взагалі, ми достойні і можемо конкурувати. Достойні. І у нас, кстати, у нас є очень два талантливих анімаційних художника, і один із них із Дніпра, це Нікіта Лиськов. Вот. Його робота вийшла в наш збірник Best Short Zima Прощавай. Це анімація The End. Очень оригинально, очень ярко, и зрители его воспринимают с большим удовольствием. Вот. Поэтому нам есть чем гордиться. Основна мета ось цього показу, який буде сьогодні? Що хочете, який фідбек хочете отримати від глядачів, можливо, від аніматорів, які будуть передивлятися переможців саме з лондонського фестивалю? Ну, перше – це показати аніматорам, що нужно подаваться, нужно принимать участие, не стесняться, зрителю показывать, что анимация развивается с быстрыми темпами, и те люди, особенно, которые любят анимацию, дать им возможность просмотреть эти работы.
Ви вже відповідно передивилися ті мультфільми, які сьогодні будуть писати. Які у вас враження особисті? Личные, да. Есть одна анимация, которая меня безумно покорила. Это «Видение одного из авторов» на произведение Камю. Не буду рассказывать, да, надеюсь, зрители это увидят. Вот. Есть анимация, которая меня... Я не поняла до конца сюжетность, но она безумно была исполнена идеальной техникой, как, на мой взгляд. Очень оригинальной, интересной, и эту технику я нигде не видела, поэтому каждый найдет для себя что-то и, наверное, откроет для себя какие-то работы. Какие-то идеи, возможно, кого-то натолкнет на какие-то мысли. Вот самая главная цель, наверное, этого фестиваля именно вот это. Угу. Тим паче, ви сказали, що о 19, так? Ще раз повторюю, сьогодні все розпочнеться, да. Буде показ, а потім ви сказали, я так розумію, що буде дискусія, так? І ви будете обговорювати, кому що сподобалось, яким чином взагалі все це відбувається у вас? Вопрос-ответ, да. Возможно, будуть підніматися теми развития украинской анимации. И я думаю, что она должна подниматься, эта тема. Должны появляться продюсеры, которые проталкивают эти работы. Потому что зачастую творческие люди, они скромны, как я уже говорила. Да? Ну, есть нескромные, есть скромные, поэтому, да. Тобто, вот. Ваша цель так, стимулювати и дать поштовх, так? Да, и дать возможность зрителю поучаствовать в этом, потому что мнение зрителя очень важно для творческого человека и для организаторов в том числе. Чи в Україні є подібні фестивалі анімації? Чи присутні вони, чи користуються популярністю, чи проходять взагалі? Есть, у нас есть прекрасный фестиваль «Линолеум», который проходит в Киеве ежегодно. Он, кстати, очень пользуется большой популярностью, и приезжают с разных стран зрители. Вот в этом году даже приезжала девушка, которая, к сожалению, уже живет в Америке, но она из Днепропетровска. Ее работа также была представлена на «Линолеуме». Вот. Также наша компания непосредственно организовывает фестиваль анимации, который у нас будет презентован летом. Это международный будет фестиваль, тоже международные работы абсолютно с разных стран. Жюри, которое отбирало фестиваль, занималось отбором год. Ого. Поэтому, да, там выбраны абсолютно самые-самые интересные, самые непредсказуемые работы. Вот. Поэтому фестивали есть, они проходят в разных форматах. Вот. Главное следить за новостями. Яким чином наразі навчаються анімації? Чи є певні заклади, так? Есть и курсы, есть и высшие учебные заведения, есть аматоры, которые сами дома учатся, да, которые любят рисовать и которые воплощают это в анимацию. Поэтому главное иметь желание. Можливість є. Тож, друзі, сьогодні ще раз нагадаю, о 19-й розпочнеться показ Лондонського фестивалю анімації у Дніпрі. Приходьте. Чарівна Анна Андрющенко була нашою ранковою гостею. Аня, ми вам дуже дякуємо. Ну, а наш прямий ефір триває. Ранковий коктейль триває, і саме зараз ми з вами подивимося іще раз і згадаємо, які цікаві події трапляться саме цього дня у Дніпрі. Дніпровський академічний український театр одного актора «Крик». Вистава «Непізнані». Початок вистави о 18-й годині. Вистава поставлена за мотивами повісті Стефана Цвейга «Лист незнайомки». Режисер, постановник та актор, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Мельник. Дніпровський академічний театр драми та комедії запрошує на комедію «Лист очікувань». По-справжньому ми любимо тих, хто дозволяє нам залишатися самим собою. Його величність випадок дарує героям любов, щирі глибокі відносини, які вони проносять через міста, країни, відстані, через усе життя. Лише разом вони відчувають себе абсолютно вільними. Їм не треба задумуватись над тим, що вони говорять, як себе ведуть і що роблять. Мудрість і гумор, мрії і бажання. Кожен сам пише щось важливе на лист очікувань.
«Давай забудемо» – виставка Єгора Анцигіна в галереї «Артсвіт». «Артсвіт» презентує виставку Єгора Анцигіна на тему історичної та персональної пам'яті. Досліджуючи пам'ять, художник моделює болісне зіткнення, конфлікт протилежних систем і точок зору та пропонує глядачам спостерігати, як відбувається боротьба за пам'ять – особисту, історичну і публічну. В галереї ви побачите експозицію з 4 проєктів, один з яких – графік прибирання. Центром експозиції стане робота, в якій автор досліджує приватну історію, власну пам'ять про місто Дніпро, в якому провів дитинство і юність. Він працює зі спогадами про факультативну освіту, яку отримав у флотилії юних моряків та річковиків. Доброго ранку всім, хто прокидається разом з ранковим коктейлем на 51-му. Ось так поступово половина нашої програми вже позаду. Ми вже поспілкувалися з нашими цікавими гостями. Ми вже встигли подарувати один із наших подарунків, які приготували для вас. І ще у нас попереду, ну, в принципі, такий самий розклад. Стільки ж цікавих сюжетів, стільки ж цікавих гостей і фактично стільки ж подарунків. Але про це трохи згодом. Так, нещодавно до Дніпра завітали актори театру «Чорний квадрат» з психоаналітичною і водночас комічною виставою під назвою «Неймовірно, але Фрейд». Наші журналісти завітали на цей спектакль і поспілкувалися з акторами театру. І саме про це буде наш наступний сюжет. «Неймовірно, але» до Дніпра завітали актори театру «Чорний квадрат». «Неймовірно, але Фрейд» – таку назву має їхній спектакль. Вистава наповнена гумором, комічними ситуаціями, романтикою та цікавими персонажами. Вона про життя, як і весь театр «Чорний квадрат». Це психоаналітичний спектакль. Люди часто у них підсознання видають якісь цікаві фішки і управляють їх сознанням, собственно говоря. І коли ми говоримо дівчині, ой, у тебе такі красиві ноги, ми ж думаємо со всіх не о ногах. Вот. И, вот об этом спектакль. О том, как внутреннее вылазит и рождает внешнее. У виставі актори зображають життя персонажів, які пов'язані між собою різноманітними історіями. В перерывах між цими історіями кожен персонаж общається з неким голосом, как бы потусторонним, да, это, может быть, его второе «я», в общем, подсознание, и это такой объединительный момент. Ну, а сами по себе истории, все как всегда, стык жанров, смешно, местами трогательно, плотность юмора высокая, как обычно. Я играю Овечкина, Николай Овечкин, это такой застенчивый персонаж, который по мере спектакля становится очень незастенчивым, и у него есть метаморфоза, он как бы из труса превращается в мужчину, ну, в каком-то смысле. «Чорний квадрат» – це театр імпровізації або живий театр. Спектаклі у «Чорному квадраті» сучасні, а сюжети – вигадані акторами. У «Чорному квадраті» нікого не обмежують у творчому польоті і дозволяють втілювати у життя своє бачення різних історій. Концепція проста. Береться чоловік з вулиці, желательно без актерского образования, то есть без всяких клише и шаблонов, и посредством такой достаточно эффективной, накатанной десятилетиями системы, он превращается в актера импровизации. Ну, как сказать, то есть актер, который знает азбуку, у него есть база, он легкий, он может импровизировать, он выбирает какую-то идеальную модель в условиях форс-мажорного общения человеческого, то, что в театре очень на фоне психологических конфликтов, да, всегда выгодно. А что происходит дальше? Потом после этого двух циклов по полгода человек отпускается в свободное плавание, он может делать этюды, собирать друзей, делать с ними спектакли. Актори змінюють репліки і вигадують нові жарти просто під час вистави. Вони не розгублюються і не намагаються згадати завчені фрази, а кажуть те, що сказали б і у житті. Там має бути текст, шутки якісь, і вона ні з того ні з цього говорить: «Ой, троє в лодці, не вважає собаки». Такая пауза, зритель не смеется, никак на это не реагирует. Это получается как аппендикс такой в нашей драматургии. Мы к чему-то шли, кто-то на эту фразу говорит. И если я просто начну, продолжу свой текст без ничего, никак на это не отреагировав, это будет как торчащая в никуда елочка. Она должна закруглиться. Да? А как мне на это отреагировать? Я не знаю, как на это реагировать. Нас, шутку я не успеваю придумать, там полторы секунды у тебя на это все. Нас четверо, если бы нас было, нас трое, если бы нас было четверо, можно было бы на кого-то посмотреть и сказать: ты собака. Нас трое, трое в лодке, не считая собаки. Что я могу в этом случае предпринять? Ничего, я расслабляюсь. И говорю то, что мне думается в этот момент. И я говорю, я так на него смотрю и говорю:
какая же ты у меня все-таки. Я не могу сказать, что это шутка. Но зритель чувствует импровизацию. И он хлопает, не понимая почему. Живий театр приваблює глядачів відсутністю усталених театральних кліше, а також непідробними емоціями й енергією артистів. Актори «Чорного квадрату» на додачу дарують глядачам іскрометний гумор. Публіка реагує завжди по-різному. Ми кожен сам собі режисер. Тому якщо я бачу, що мій кусочок не заходить, якісь шутки стали випадати, я йду домой, переписую його, думаю, як. За це болить моє серце. Да? Я відповідальний за це. З виставою «Неймовірно, але Фрейд» актори вже вдруге завітали до Дніпра. «Чорний квадрат» навідується у місто доволі часто. Кажуть, дніпровська публіка неймовірно чуйна та емоційна. Тому їм хочеться повертатись до нас знову і знову. Ми до нашої студії, і ми щойно останньо подумали про те, що ми майже не забули про постійну рубрику, яка виходить абсолютно кожного дня, і яка вчить нас з вами говорити мовами нацменшин, які проживають на території України, і, зокрема, Дніпропетровської області. Уявляєте? Ну так, і на черзі у нас грузинська. Так, що ми там пам'ятаємо, Паша, із грузинської? Гамарджоба. Гамарджоба. Да, побачення. І це все, що ми це знаємо. Це все, що ми пам'ятаємо, ну, будемо зараз досконалювати. Так, саме для того є наша рубрика, щоб вивчати нові слова. Тож грузинська наразі. Доброго дня, шановні пані та панове. Як ми знаємо, грузинський алфавіт був створений у 3 сторіччі до нашої ери. Грузинський алфавіт состоїть з 33 символів, 5 голосних, 28 приголосних. Наступна фраза. Прошу вибачення. Бодіс діхти. Дуже складно просити вибачення на грузинський, так? Ну нічого, я думаю, що якщо хочете вдосконалити не тільки українську, а ще й свою грузинську, наприклад, мову, то той, хто має перед собою мету, обов'язково до неї дійде і обов'язково буде все робити для того, щоб цієї мети досягнути. Так само, як, до речі, роблять наші наступні гості на день сьогоднішній. Вихідними у Дніпрі відбудуться змагання за кубок із бодібілдингу. Спортсмени, які братимуть участь у заході, завітали сьогодні до нашої студії. Отже, приєднуйтеся до нашої бесіди і дізнавайтеся про цікавий вид спорту, і, окрім цього, ще й про цікавий захід, який буде відбуватися зовсім скоро. Тож давайте знайомитися із нашими ранковими гостями. Кравченко Богдан, Олексій Крячун, а також Скворцова Ганна вже разом із нами в нашому прямому ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як настрій? Отлично. Чи є в душі весна, незважаючи на погоду за вікном? На сніжну погоду за вікном. В ожиданні. Ну, вже в очікуванні. В очікуванні, так, всі-всі-всі знаходяться в очікуванні, не можуть насправді цього дочекатися. Ну, а ми так розуміємо, що ви знаходитеся в очікуванні вже суботніх змагань. Давайте все-таки трошки зайдемо так здаля і дізнаємося, у фактично бодібілдинга є якийсь окремий напрям, якийсь окремий стиль, яким займаєтеся особисто ви. Чи, можливо, це просто бодібілдинг, він так і є, це краса, да, наскільки ми розуміємо. Розкажіть про це детальніше, щоб ми розуміли. Ну, бодібілдинг вообще в переводі з англійського строительство тіла. Вот. Я считаю, это образ жизни, это не спорт. Так как для того, чтобы совершенствовать свое тело, оно, наш организм работает 24 часа в сутки, да? 24 часа в сутки нужно соблюдать какой-то определенный вот режим, который необходим для достижения конкретной цели. То есть это питание, тренировки, сон, отдых, массаж, восстановление и так далее. Ви всі взагалі як давно займаєтеся бодібілдингом, тому що маєте дуже класні всі форми фізичні, так? Як довго ви йшли до цього результату? Ну, я уже соревновательную карьеру закончил, вот, но вообще занимаюсь с 96-го года. Я тоже. В 2013-м завершил карьеру. Аня, что до вас? У меня сейчас карьера в разгаре.
3 года занимаю. 3 года? Да. За який дійсно час можна досягти результатів для того, щоб вже брати участь у змаганнях і щоб результати вже були видні фактично? Ну, це залежить від форми начальної, від вложення в себе, від дуже багатьох факторів. Це невозможно сказати. Так однозначно. Это все на такой вопрос, допустим, я всегда отвечаю таким контрвопросом: через сколько времени я заработаю много денег? Во-первых, много это сколько, а во-вторых, это зависит от очень многих факторов жизненных и твоих личных. Ань, цікаво, коли ви розпочинали, яку мету ви собі ставили? На даний момент сделала уже многое. Цели даже превысила те, которые хотела. Цель была выйти на международный уровень и побеждать. Mm-hmm. Это я делаю. Зовсім скоро відбудуться змагання за кубок, так? Що за змагання, який кубок? Розкажіть нам, будь ласка, всі деталі. Давайте я вам расскажу. Это будет открытый кубок. Приглашаются все спортсмены, которые проживают на территории Украины. Ну, конечно, к нам приедут, скорее всего, люди, которые ближе находятся к Днепропетровску. Ну, допустим, спортсменов из Харькова у нас будет только 63 человека. Из Запорожья 31 человек. Это только то, что я могу сказать, именно большое количество людей. Но ожидаем мы, наверное, до 150 человек. Приблизительно такое количество людей. Вот. Это будет необычный кубок. Чем будет отличаться? Это впервые у нас открыты двери для всех федераций. Мы ждем не только ФББ, но и НАБА, и ВАБА и так далее. То есть все федерации, которые представлены в Украине, сегодня для них открыты двери на наш кубок. Во всей Украине сегодня открыты двери для всех федераций. То есть, такая рідкісне явище, тому що ви робите на цьому акцент. Это впервые. Угу. Это впервые в связи с изменениями в федерации ФББ. Впервые сделан такой шаг для всех спортсменов. Это даст, в конце концов, это даст развитие бодибилдингу как таковому. Ну, не только бодибилдингу, а именно нашему спорту. Потому что будет конкуренция, так? Потому что будет открыто, потому что спортсмены смогут ездить не только на те соревнования, которые организованы именно ихними федерациями, но именно федерациями, именно соревнованиями, которые проводят все федерации. То есть для них не будет теперь запретов. То есть проходят соревнования ФББ, НАБА, ВАБА. То есть они смогут принимать участие на всех соревнованиях. Поэтому теперь все становится намного проще. Вот так. Мы открываем первый этот сезон. Дуже цікава ця градація, про яку ви говорили, ось ці назви та абревіатури, що вони означають, якщо можна, трошки розкажіть про це. ФББ є національною федерацією, всі інші федерації не входять, не вважаються національними. Тобто тільки ФББ може присвоювати статус мастера спорту України. ФББ – це міжнародна федерація, International Federation Bodybuilding. Яким чином, дуже цікаво, будуть відбуватися змагання? Чи буде декілька етапів? Кубки – це відбір спортсменів на чемпіонати, на Кубок України. Тобто на кубках проходять відбір сильніших спортсменів, потім спортсмени їдуть на Кубок України, на якому відбираються спортсмени на чемпіонати Європи. Тобто, ну, фактично такий відбірковий тур, да, перед поїздкою саме на Кубок України буде відбуватися. Ань, чи будете ви приймати участь? Да, буду участвовать. В этом году решила все-таки в своей области выступить. З неї все починалось, і хочеться вспомнити старе. Чи готові морально, так, вже? Чи підготовка ще триває? Підготовка зараз у мене продовжується, тому що основні старти – це будуть міжнародні. Слідуючий старт після Дніпропетровської, звините, буде в Мальті. Вот. Большой акцент я ставлю на своїх підопічних, которые приедут тоже участвовать в Днепропетровске. Вот я сейчас более ними занята, полностью прониклась подготовкой к ихним чемпионатам. Так, у вас є ще вихованці, да, фактично? Да. Так, розумію. А ви самі особисто ви будете представляти, чи ви просто як тренер виступаєте в цій ситуації? Я і як тренер, і я буду учасником теж. Да.
Скажіть, будь ласка, як тут йде підготовка до змагання? Чи є це якийсь окремий посилений режим, посилені тренування мають бути? Чи, в принципі, воно, якщо тренуєшся, то воно тренується і будеш у гарній формі постійно? Всі ми люди і хочемо сладенько покушати в міжсезон і... Может быть, вина выпить, то есть погулять, отдохнуть и морально просто расслабиться. Поэтому, конечно, когда начинается подготовка, она начинается примерно за 4 месяца до чемпионатов. Это и набор пропорций, это и сушка. Там усиленный режим начинается, то есть все сладкое, все вредные привычки, которые могут быть и возможны, они уходят напрочь в сторону, то есть только без них. Можна підготуватися добре і показати результат. Дуже цікаво, що змінилося у вашому житті із появою бодібілдингу? Я поміняла роботу, стала тренером, побувала порядка 12 стран світу за цей рік. І стільки, ну просто все перевернулося повністю. Повністю. Щодо здоров'я, мені дуже цікаво, як впливає цей вид спорту на здоров'я. Впливають, звісно, але якщо грамотно готуватися, без різких скачків, здоров'я зберігається. Я виступаю із сезону в сезон, і в році є два сезони. И у тех людей, у которых не хватает здоровья, они не могут так долго выступать. Нужно правильно подходить к диете, самое первое. Тогда можно выступать очень долгое время и без утери здоровья. Ще цікава дуже чоловіча думка щодо здоров'я, так? Розкажіть. Ну, тут немножко, звісно, різниця. Женский. Так, так, ну, так скажем, женское хлопцы, направление так. Бикини – это очень такой light. И соревновательный бодибилдинг мужчин, особенно там, тяжи, супертяжи – это просто как белая-черная разница. Вот. И не кривляя душой, как, скажу честно, что, как и любой профессиональный вид спорта, любой, конечно, сказывается на здоровье, но… Всегда нужно находить золотую середину, если разумно подходить, так с мозгами, скажем, да, не думать только о результате и все, а и думать еще о своем здоровье, то спортсмены выступают и по ветеранам и в 60 лет, и даже в 70 лет, и выглядят, и чувствуют себя, другого бы и не было, если бы у человека не было здоровья, он в таком бы возрасте не мог бы выходить на сцену. Ну вот, лучше, чем обычный обыватель, который уже в 60 лет, уже с палочкой, уже ждет пенсию и ходит по аптекам и больницам. То есть все зависит, конечно, от разумности в подходе. Вы хотели еще да, додать? Да, добавлю. Я вам скажу так, что люди сегодня, которые тренируются в тренажерных залах, получают намного больше травм и вредят своему здоровью, нежели спортсмены, которые проходят этот длительный путь, так как не понимают того, что они делают с собой на самом деле. Потому что ну, не имеют знаний и получают свои знания больше с интернета, опять же, с тех роликов, которые ну, опять смотрят в этом интернете, понимаете? Поэтому, опять же, насколько грамотно мы подходим к подготовке, к соревнованиям ну, или к своему делу, неважно, соревнования или это не соревнования, ну, на виході ми маємо результат. А що ви порадили? Тому що я думаю, що наразі дуже багато так, людей з'явилося в спортзалі, так, тому що весна не за горами, так, скажімо так, і всі хочуть привести свою форму так, ну, у порядок. Смотрите, когда ми починаємо строїти свій дом, ми обращаємося к професіоналам, в любом случае, за светом, правда? То есть мы же не начинаем строить его там, ну, как мы умеем, там, ну, тут кирпичик, там, трубу как-нибудь. То есть мы обращаемся к профессионалам для того, чтобы они нам подсказали, как это делать. Ну, как и везде, обращаться к профессионалам. Сейчас в этом вопросе самый большой враг и проблема – это интернет. Потому что по статистике, вот, ну, я знаю, как работаю тренером с врачами, есть врачи, которые спортивные, общаюсь. Раньше не было столько проблем со здоровьем, и не только со здоровьем там, каких-то внутренних органов, психическое даже здоровье, сколько сейчас. Раньше, их, допустим, со здоровьем психическим раньше вообще не было проблем. Вот. Сейчас это поголовно. Это просто, я общался вот с врачом спортивным, да, к которому очереди сидят. Вот. Потому что всю информацию
черпают из интернета. В интернете 99,9% это мусор информации. Вот, потому что в интернете выкладывают какие-то блогеры, которые так же, как и там во многих журналах раньше были, там Men's Health и Натали, типа, да, я вот прочитала в журнале, говорит, да им надо писать, что-то писать, неважно что. Что-то писать, надо постоянно выкладывать, да, что-то, неважно, что новое. Вот. А человек, который не разбирается в этом, смотрит это, слушает, читает и берет и делает. Хотя это рекомендовано людьми, которые абсолютно в этом не разбираются. Поэтому, естественно, нужно подходить, как вот Леша говорит, профессионально, обращаясь к профессионалам. Ну, в моем случае, вы, как я считаю, профессиональный спортсмен, профессиональный тренер, это тот человек, который прошел какой-то этап жизненный, да, опыт. Как говорят, знание ничто, опыт все. Вот, получить опыт без прохождения какого-то этапа в этом в этой сфере нереально. Вот. А сейчас тренеров у нас просто как с конвейера их штампуют. Я только хотела фитнес-конвенции какие-то, семинары и прочее выдают эти бумажки, с которыми можно сходить в туалет. Ну, вот, эти тренера появляются каждый день. Ну, тренерами даже назвать сложно, инструктора, так только раз, разве что назвать. Вот, и это на потоке. Ну как можно, ну что может этот человек дать? Тільки хотіла запитати, як же правильно обрати собі тренера, но ви... Я, допустим, ти його знайти, як мінімум. Лично я, допустим, завжди відносився, підходив до цього питання так. Я завжди прислушувався к тим, к советам, к мнению тих людей, которые достигли того, к чему стремлюсь я. Все. Это банально просто. Все. Другого не дано. Если человек смог достичь того, чего хотел бы достичь я, он знает, как это сделать. Он уже это сделал. Естественно, обратившись к нему, он даст ценный дельный совет. Вот. Человек, который никогда этого в жизни не делал, ну как он может? Вот я на самолете никогда не летал, я буду обучать других, как летать на самолете. Аню, ви, мабуть, очікували такого питання від нас. Наскільки популярним є бодібілдинг, ось ця лайтова версія, про яку ми сьогодні почули, серед дівчат? Чи багато дівчат у цьому спорті? І яка основна мета, чому дівчата приходять? Ви прийшли для того, щоб перемагати. Ну, я так розумію, що не всі дівчата приходять для того, щоб перемагати. Можливо, є якісь інші цілі? Есть много целей. Всегда, когда ко мне приходят впервые, говорят, я хочу готовиться в фитнес-бикини, либо же в боди-фитнес, я спрашиваю, какая цель? У кого-то цель увидеть свою лучшую форму, то есть доказать что-то себе, родным, а у кого-то цель выигрывать, побеждать, у кого-то цель показаться в лучшей форме для своих подопечных. То есть они тренера, и они хотят показать максимальные результаты свои для тех, кого они тренируют. То есть много разных вариантов есть. Но те, кто хотят побеждать, надолго задерживаются. Я хочу спросить, кто на сколько задерживается в этой ситуации? Есть одна сезонная, есть те люди, которые вот мы общались по поводу того, неправильной подготовки. То есть вышли, вроде бы хорошая форма, побеждал, а на следующий сезон просто человек не выходит, потому что уже начинаются проблемы со здоровьем, потому что была неправильно подобранная сушка, ну и... Пошло-поехало. Кстати, по поводу подготовки даже. Есть много тренеров, которые готовят спортсменов к соревнованиям, но сами в жизни никогда не выступали. Как? Как это можно? Как это возможно? На моей памяти 4 или 5 человек примерно, которые пришли с лишними 25 килограмм после соревнований, они набрали за месяц. Это был гормональный сбой, это была неправильная диета тренера. Они слушали тренера, они делали правильно с их стороны. Но тренер давал не лживые показания, лживую диету, и поэтому угробил просто здоровье. То фактически под час занять вы еще набирали вагу, да? Не-не-не, после. Резко набрали вес, и дальше выступать уже... Не стоит тогда. Либо же восстанавливать гормональный фон и только потом начинать грамотно сушиться и грамотно подводиться.
Либо же забыть о сушках вообще. Такое страшное слово, насправді, сушка. Диета. Сушка – это профессиональный сленг. Это между собой, сленг, да? Между собой, да. Просушиться, да. Угу. Тобто, в принципе, фактически скинуть якусь зайву вагу, да, яку да, ты да, набираешь да, до… Да. Не, хоть здесь, кстати, есть нюанс. Не просто вес скинуть. Угу. Важно скинуть жировую прослойку. Ага. Лишний вес, который состоит из жировой клетчатки. Но при этом мышцы сохранить. Это не просто похудеть. Просто похудеть на самом деле намного проще. Просто так, да, вот я потерял там или потеряла там за неделю там сколько-то килограмм. Ну отлично. Ну, из этих килограмм 90% воды, мышечной массы, может быть 10% жира. Тут як правильно, то є дієта і правильні вправи, правильно? Да. А в який період ви б радили приходити займатися? В який сезон, скажімо так? Головне – мати бажання, насправді. Дякуємо вам за дуже цікаву розмову і корисні поради, насамперед, для нас і наших глядачів. Доброго ранку всім, хто прокидається разом із ранковим коктейлем на 51-му. Отже, остання та фінальна частина нашої програми на день сьогоднішній розпочинає свою роботу. Ну і Таня, що ми ще не встигли зробити? Ще один квиточок до музею машини часу залишився у нас. Тож прямо зараз буде другий розіграш за час нашого ефіру. Телефончик нашого прямого ефіру ви вже бачите. Тож, будь ласка, дзвоніть. Ми хочемо почути ваші бадьорі голоси і привітатися. Сьогодні, здається, Тетяна дав нам з телефонувала до нас першою, так. Це була твоя тьоцька, ми їй залюбки подарували квиточок, і вона дуже зраділа цьому. Тож зараз маємо змогу порадувати когось із вас, і ще хто сьогодні не встиг до нас додзвонитися, не встиг розказати, як у вас справи зранку, взагалі, чим ви там займаєтеся, ну, окрім цього, ще й отримати приємний подарунок. 097-500-51, телефон нашої студії, чекаємо дуже на ваші дзвінки, можете з мобільного, можете з міського, неважливо. Ну, тут не можемо сказати, дзвінки з усіх мобільних операторів України безкоштовні, але все-таки маєте змогу виграти цікаве запрошення. Дзвоніть, хочемо підняти ваш настрій зранку, тому що кажуть, що там за вікном заметіль, сніг. Да. Зараз зробимо все, аби цей квиточок отримали саме ви, хто перший наразі додзвониться до нашого прямого ефіру. Друзі, дзвоніть, телефончик ви бачите, хочемо з вами привіт. І вже далі рухатися, розказувати вам цікаву інформацію і зустрічати нових ранкових гостей в нашій студії, тому що є ще про що нам сьогодні з вами поговорити. До речі, наші гості будуть досить творчі, ми будемо дізнаватися про цікаві події, які відбуваються у Дніпрі безпосередньо від них, і ще й дізнаватися про те, що ж творчого, співочого відбувається у нашій філармонії. Все це буде трохи згодом, тому саме зараз чекаємо на когось із вас для того, щоб подарувати вам приємний сюрприз у вигляді запрошення до музею машини часу. 097-500-51, телефон нашої студії. Ну що, друзі, де ви? Ми хочемо вас не побачити, так принаймні, почути. Може, маємо якісь травли з мобільним телефоном, ти ж розумієш. Можливо. Буває. Ну так, що, поки чекаємо на ваші дзвіночки, ми чекаємо, знаєте, ми рухаємось далі. Довго очікувана прем'єра у Дніпровській філармонії відзначилася успіхом. Наші журналісти побували за лаштунками шоу і дізналися, як саме відбувався цей репетиційний процес, друзі. Mm-hmm. І про нього у нашому наступному сюжеті. У День театру Дніпровська філармонія представила прем'єру – концерт-шоу «Маестро», присвячену Раймонду Паузу. Репетиційний процес під керівництвом режисерки Олени Цьопич почали у січні. А ідея народилась ще раніше. Ідея зародилась давно. Ну, как давно? Ну, года полтора вот назад, да? Вот год она вынашивалась, такое предродовое состояние, как всегда, вынашивалась, подбиралась музыка. Почему Раймонда Паулса? Вы знаете, красивая музыка, европейский композитор, близкие нам люди,
близькая нам музыка. Жанр концерту «Іронічний детектив» виник у процесі пошуків цікавих біографічних відомостей про маестро. Когда я работала уже с материалом, набирала материал о Раймонде Вальдемаровиче, то я нашла такой момент, он, кстати, не везде упоминается, но вот в той статье, или где я читала, там было о том, что он очень увлекался детективами. И даже входил в общество каких-то там детективов у себя в Прибалтике, в Риге. У розкритті обставин життя таємничого маестро актори виступають у ролі детективів. Та поставте ми свій чемодан. Давайте їдемо срочно быстрее. Добрий день, містер Петерс. Только подождите минутку, вам не нужно туда ехать. Как не нужно? Что случилось? Да ничего, просто не нужно туда ехать в таком состоянии. Соліст філармонії Роман Таранцов і солістки Зінаїда Чепа, Юлія Мандіч та Катерина Миколайко представляють глядачам пісні з минулого. Я буду как бы играть роль Аллы Пугачевой, немножечко Лаймы Вайкули. То есть без этих певиц этот проект никак не мог бы обойтись. Особенно без такой прекрасной песни, как «Маэстро». Я ее пою, мне очень радостно, для меня это большая честь. Кожен артист мав змогу підготувати репертуар до концерту самостійно. Деякі навіть вирішили обрати незвичні для себе образи для переоцінення. По характеру, по своєму, дуже активний чоловік, позитивний. І во мені завжди бачать от таке от состояние яркое какое-то. А в этот раз мені захотілося спіти немножко лірики. Я вибрала собі пісню «Старинні часи», которая... Ну, ее нужно пережить. Очень бы хотелось ее спеть и спеть так, чтобы она понравилась людям. В несподіваних поворотах сюжету розкриється тайна творчості видатного композитора, піаніста, автора музики для балетів, мюзиклів та кіно. Завітати на наступний концерт, присвячений творчості Пауза, ви зможете 11 квітня. Так, ну що, репетицію, концерт, шоу «Маестро» ми з вами побачили, як вона проходила теж. Ну а от про враження від самого шоу, яке відбулося у цей вівторок, ми зараз дізнаємося безпосередньо у вокалістів та режисерки-постановниці цього концерту. Тож, чи був аншлаг і взагалі які враження, ми дізнаємося безпосередньо у них за декілька секунд. Залишайтеся з нами. Режисерка-постановниця Дніпровської філармонії Олена Цьопич, а також Зінаїда Чепа і Роман Таранцов вже в нашій ранковій студії. Доброго вам весняного ранку. Доброго ранку. Попри погоду. Що там на вулиці? Кажете, весна вже буяє на повну, так? Так. Засипає снігом. Засипає снігом. Все, ну ми зрозуміли. Тоді ми залишаємося тут і нікуди виходити не будемо, щоб разом із такими гостями у нас дійсно був класний настрій. Розказуйте, був аншлаг на прем'єрі, як відбулася прем'єра, які враження від прем'єри? Ну, конечно, был аншлаг. Ну, мы не сомневались. Да. Витаем вас. Аншлаг был, да. Премьера прошла, на мой взгляд, очень удачно, потому что, ну, как бы, у нас очень сильные солисты, у нас были сильные музыканты, у нас был просто сильный состав в этом проекте, и ребята меня не подвели. Сделали даже лучше, чем хотелось. Мы старались, очень старались. Вот, поэтому вы обрали назву «Маэстро». Чему? Ну, все знают, что в миру Раймонд Вальдемарович Пауз, его все воспринимают только как маэстро. Угу. Хотя вот в спектакле мы говорим о многих его, так сказать, тайных именах. Там маэстро, министр, хуторянин. То есть как его только не называли. Но основное, конечно, маэстро. Потому что он действительно заслужил этого звания народного на долгие года.
Чи складно було обирати композиції, тому що їх же забагато у його репертуарі, так, і вони не всі чарівні. Да, ви Яким правили. Чином обирали? Ну, скорее всего, что мы опирались на мнение наших ребят, вокалистов, чтобы им в первую очередь было интересно исполнять то или другое произведение. Вот. И они подсказывали, что они хотели бы петь. И вот отсюда уже слагалась вся канва спектакля. Ну, трошки ми побачили, що Зінаїда співала «Як много лет во мне любов спала». Так, Зінаїда, що ще співали і взагалі як готувалися до цих пісень? Ну, я хочу сказати, во-первых, що у Паулса кожна пісня – це хіт. Всі пісні знайомі. Зритель приходил, слушал и пел с нами. Мне попались замечательные песни Лаймы Вайкули «Еще не вечер», «Старинные часы», Пугачева, да, «Чарли», которую я исполняла вместе с балетом «Каданс». Вот. И «Любовь настала». Взагалі, как долго готовалися до цієї выставы? Вы знаете, во-первых, я хочу сказать, у нас замечательный коллектив, замечательный состав. Мы получали удовольствие от каждой нашей репетиции. Мы смеялись, мы и плакали от смеха. Мы и дурачились. Даже вы видели, что на репетициях мы не обращали внимания на то, что идет съемка. Мы были на своей волне, как бы. Поэтому репетиции проходили на одном дыхании. Одним словом, творчі люди, так? Да. Романе, щодо вас, розкажіть ваші враження від вистави взагалі. Чи сподобалось вам? Мне очень понравилось. Даже я недавно работаю с августа месяца только в филармонии. Очень комфортно работать в таком коллективе, очень комфортно работать с Еленой Александровной. Ну, очень хорошее впечатление, очень легко. Не, знаете, вот, ну, легко, в общем, тут ничего не добавишь. Все замечательно. Зіна, ну ви працюєте в філармонії трошки довше, ніж Роман. Роман, але все одно питання буде і до вас, і до так, вас. Так, чи у вас армії шанувальників, які переслідують вас, які ходять на ваші концерти, які постійно перебувають в курсі вашого творчого життя? Є. Хто вони? Это обычный зритель, который приходит, смотрит, наблюдает в Фейсбуке за моей страничкой, как у каждого из нас творческих людей есть. И интересуются следующими нашими музыкальными спектаклями, следят, когда они будут. Или мы предупреждаем заранее, ставим какую-то рекламу, и они смотрят, и мы, естественно, приглашаем. Они есть, и мы этому очень рады. Романе, у вас, відповідно, там більше дівчат, так розумію. Як змінилося ваше життя з приходом в філармонію? Ну, на самом деле, я пою уже давно, поэтому, может быть, есть. Я не всех знаю своих шанувальников, но самые первые мои шанувальники – это моя семья. Это мои детки, моя жена, мои родные, папа, бабушка очень сильно за меня болеет. Вот. Ну и, конечно, мои близкие друзья. Есть люди, которые переживают за меня, которые интересуются. Очень много. Да, за что им спасибо большое. В кінці чи просили люди на біс? Да. Да, виходили, да, так? Да. І ми сповнили на біс. Іменно Раймонда Паулса на біс, так пісня та й називається, вона була сповнена спеціально для наших зрителей на прем'єрі. Дуже цікаво, чи бувають і були саме на цій виставі курйозні випадки, наприклад, там мікрофон не увімкнувся, так? Чи там якась там деталь костюму відпала? Іменно во время виставки. Ну, так, так, так. Нет, слава Богу. Якщо прем'єра пройшла вдало, то це означає, що і надалі прокат буде теж вдало. А ось до цього були якісь теж на інших, наприклад, проекти, якісь цікаві, прикольні, незвичайні моменти, ну, з яких буває, щось смішне, звісно, буває. Ти виход забуваєш, ні з тої сторони вийдеш, і щось там, і текст буває, забувається. Всі ми живі люди. Я на репетиції не встигла вийти на свій вихід. Я не встигла вийти, але я себе успокоїла тим, що раз я на репетиції, не успела, значит, премьера на премьере, значит, ага, нормально. Так оно и получилось. Всегда так, когда хорошо проходит репетиция у меня, на премьере что-то идет не так. А если репетиция прошла не очень удачно, премьера проходит хорошо. Лично у меня так. Тут уже есть такие правила, так, свои такие забобоны. Примеры свои. Да. Как часто маэстро теперь можно будет побачить и почути в филармонии?
Ну, вот пока назначено на 11 апреля. Я думаю, что раз в месяц, ну, может быть меньше, раз в два месяца. Впереди-то уже скоро будут летние каникулы, отпуска, поэтому будет большой промежуток времени нашим зрителям соскучиться за этим проектом и уже в новом творческом сезоне опять встретиться с ним. Скільки наразі постановок у філармонії, да? І як часто відбуваються ці вистави? Ой, сейчас даже, наверное, все не перечислить, очень много постановок, и все своеобразные, все очень интересные, и молодежные проекты у нас есть, шоу-группа «Консонанс», которая вообще вот молодежными проектами занята, и режиссер-постановщик, худрук филармонии Александр Витольевич Соколовский, он поставил им новый проект «Абба» великолепный, тоже такой вот звездный проект, я бы так сказала. Перечислить все проекты невозможно, их просто много, надо просто следить за рекламой филармонии Днепропетровской и приходить на любой наш проект, потому что любой проект доставит нашим зрителям огромное удовольствие. Можливо, порекомендуєте найближчим часом, на що саме слід завітати? Ну, в апрелі місяці у нас будут проекты, вот, о котором мы сейчас говорим, премьерно «Маэстро». Потом у нас проект, который создавался, опять же, моей группой ребят и мною, это «Сестры Берри». Вот. И Эдит Пиаф. Это те проекты, которые... Это я говорю о тех, которые, да, которые поставлены были мною. А будет еще в марте «Муслим Магомаев», который поставлен Александром Витольевичем. Это дань памяти великому исполнителю, великому певцу Муслиму Магомаеву. Олен, від задумки до реалізації проєкту скільки проходить часу і скільки репетицій? Ну, приблизительно год идет. Один рік? Ну, йде мисль. Вона рождається. Ви ж від задумки. Репетували ми 2 місяці, 2,5-3, от коли як виходить. А рождение начинается, в принципе, как обычно, ну, 9 месяцев минимум. А скільки важко підібрати той склад, який буде працювати в тому чи іншому проєкті? Як відбувається ось цей підбір? Вокалістів, так. Ну, я как бы, как вам сказать, дело в том, что уже знаешь, кто на что способен. У нас коллектив не такой уж сильно большой, вот, и поэтому ты уже знаешь, какой вокалист что может исполнить, какое произведение, как он его может исполнить. Поэтому ты уже предлагаешь этому вокалисту или артисту драматическому поучаствовать в этом проекте, или инструменталисту, если ты знаешь, что вот как у нас Леша Чупиков, приглашенный инструменталист, прекрасный пианист, великолепный, талантливый парень. Мы его пригласили в этот проект, и он нас не подвел. Он очень красиво играет, звучит у него, инструмент красиво, и мастерски он двигает пальцами. А взагалі, наскільки велика у вас команда і інструменталістів, і вокалістів? Іменно в цьому проєкті? Ні, взагалі і філармонії, і в цьому проєкті скільки було задіяно? Якщо говорити о філармонії, то у нас є огромний состав симфонічного оркестру. У нас есть ансамбль бандуристок «Чарівниці», у нас есть шоу-группа «Консонанс», у нас есть балет «Каданс». Перечислять количественно я не смогу. У нас есть огромный джазовый оркестр. У нас очень много солистов-исполнителей. Ну вот ребята, которые заняты непосредственно в проекте «Маэстро», это Юлечка Мандич, Зина Чепа, Екатерина Миколайко, Рома Таранцов. Инструменталисты у нас есть. Есть Ольга Аванесова, скрипачка великолепная. Вот. Вокалисты у нас еще Вадим Кочетков, Лена Ледовская. Ну, эфира не хватит, чтобы перечислить. Да, это очень много. Если всех, как говорится, поименно, то это очень много времени займет. Состав филармонии очень большой. Зараз вы сказали, вы действительно очень добрая про все. Это я не всех вспомнила. Филармонии, так? Куди можна завітати, на які вистави, щоб подивитися. Насправді, звичайно, наші глядачі неодноразово слідкували за тими подіями, тими прем'єрами і тими виставами, які постійно відбуваються у філармонії. І я думаю, що обов'язково тепер занотували для себе 11 квітня, для того, щоб точно 100% завітати до вас, фактично, на ще одну прем'єру, на другу прем'єру вистави «Маєстро». Дякуємо вам за цікаву розмову. Дуже вам дякуємо. Друзі, чарівні Олена Цьопич, Зінаїда Чепа і Роман Таранцов прокидалися сьогодні разом із ранковим коктейлем. Ну, а ми рухаємось далі. Ми рухаємося далі. І після музичної теми, відповідно, трохи музики в нашому ранковому ефірі. Ось тут до завершення залишилося зовсім трошки, тому прокидайтеся разом із нами. Ще раз доброго ранку.
Саме в такому форматі хотів сказати, що ми відправляємося зараз в новий день, з клубами диму і на шаленій швидкості. Відправляємося не тільки ми, а й кожному із вас також радимо це все робити. І трохи бадьорості вже остаточно додали в наш ранковий ефір. Всім ще раз доброго ранку, 29 березня. На дворі четвер, зустрічаємо разом, як завжди, у прямому ефірі на вашому улюбленому 51-му. Так, ну давайте так, у нас залишилося з вами 2,5 хвилини, ми спробуємо за цей коротенький час зробити ще одну спробу і розіграти те запрошення до музею машини часу, яке у нас іще є і яке залишилося. 097-500-51 телефон нашої студії. Отже, чекаємо зараз, якщо за 2 хвилиночки встигнете подзвонити, то ми будемо раді і щасливі з вами поспілкуватися. Якщо не встигнете, ну то вже таке. Завтра у ранковому коктейлі продовжують Костя, далі. Костя знає, що теж так, можливо, ще й встигнуть розіграти. Сьогодні у нас з вами четвер, сьогодні 29 березня. Ну, фактично, весна за календарем прийшла до Дніпра ще тиждень, місяць тому. Але, як бачимо, сьогодні зранку йде сніг, якому ми, ну, вже начебто й раді. Але, ну, скоріше, він вже поступово завершується, насправді. Отже, 097-500-51 є просте запитання. Які стосуються автомобілів. І навіть, ну, те запитання, не будемо навіть, може, його і задавати. Просто подзвоніть, от подзвоніть, привітайтеся, скажіть нам доброго ранку, і ми подаруємо вам квиточок. Давай так, Паш, ну а чому ні? Ну, тим паче, такий ранок зимово-весняний. Так, ну добре. Дзвоніть. На цій позитивній ноті, мабуть, ми поступово таки будемо завершувати, так? Будемо прощатися. Та, ну, навірно, так. Ну, давай розпочинати. Дзвінків немає, мабуть, всі вже на роботі. Ще хвилина у нас є. Ще хвилина. Нас є, так. Ну, давай розкажемо, що, друзі, зовсім скоро, що ранковий коктейль, так, буде виходити у новому форматі, так. Це з понеділка буде. Відкриємо вам невеличкий секрет, що зміниться склад ведучих і взагалі трохи зміниться склад команди ранковому коктейлю. Тож, слідкуйте за новими ефірами. Ми вам дуже дякуємо, що ви були завжди з нами. Ми вас любимо впродовж багатьох років ми прокидалися разом із вами і робили ваш ранок позитивним, активним і, сподіваюся, бадьорим. Ми будемо із Пашою за вами дуже сумувати. Все, всім пока, до нових зустрічей. Павло Живєтєв. Танечка Загора. На все добре. Любимо вас.